Мешканці кількох багатоповерхівок Берегова протестують проти розширення каналу Верки. Кілька днів тому на вулиці Венеліна Гуце біля житлового кварталу з'явилась 30-метрова канава глибиною 1,5 метра. Перекопане поле стало улюбленим місцем підлітків. Нещодавно туди вже впав хлопець. Я що бачу з балкона, що граються там. Діти бігають з однієї сторони в іншу сторону. Казали, вже одна дитинка впала. Якщо туди будуть, да, проводити воду, то тоді, не дай Бог, може бути і трагедія. О, як тільки вирили, ми вже сюди не приходили, бо в нас там пісочок стояв і малий я не пускаю, бо там дуже велика вирита яма. Підвал будинку у воді десятиліттями, фундамент руйнується. Грунтові води – проблема для всього житлового масиву. Мікрорайон знаходиться у низині. Нещодавно викопана канава має стати продовженням каналів Верки та Бодан. Через неї грунтові води мають відводитися за межі міста. Жителі мікрорайону кажуть, оскільки канали засмічені, а течії нема, нове відгалудження стане лише розсадником комарів, інфекцій та смороду. Хочуть тут... Вот вырыли уже канал, типа, и со стороны, где церковь, соединить трубой и скачивать сюда грязную воду, канализацию и все такое. Ну, я живу здесь почти 40 лет, и 40 лет вот этот канал в таком состоянии. Вонь стоит невозможная, невозможная. Так что я не знаю, а как они собираются с этого канала воду спустить туда? Это надо тут такой ров копать, чтобы его туда спустить. Працівник насосної станції Юрій Рязка підтверджує, через мул насоси не здатні працювати на повну потужність. Тож при паводках для відкачування води знадобиться вдвічі більше часу та зусиль. Із того, що у нас зараз канали заросли, саме більше 3,5-4 години може качати насос. Немає коштів для очистки каналу. З вимогою заборонити будівництво у п'ятницю 5 квітня місцеві викликали поліцію. Для облаштування каналу та прокладання труб необхідно перекопати ціле подвір'я. Його заасфальтували лише рік тому. Напишемо заяву общу, підпишемось всі, подамо в міську раду, голові нашому. Якщо не будуть прийняті міри, то ми зробимо так, що наймемо адвоката і будемо судитися. Незаконно, тому що тут іде жиле приміщення, застройка п'ятиетажок і буде оболотіння ґрунту. Розумієте, може посісти фундамент. Навіть не в запаху діло, в тому, що фундамент може сісти. На місце приїхали і представники фірми-підрядника, проте згоди з місцевими не досягли. Технічна сторона. Технічна сторона проєктанта. Технічна документація у них в нормі. Що, наоборот, наші дома лишаться води, ну, що не буде води в наших домах, тому що вони нам зроблять добро, виведуть все в той канал. Начальник управління міського господарства Берегівської міськради запевняє, прокладання каналу вирішить проблеми з постійними підтопленнями. Реалізувати проект мали б за 2 місяці, та протести місцевих роботи блокують. На прокладання каналу закладено 1 300 000 гривень. Міською радою спеціалізованою фірмою було прочислено і наружна водовідвідна канава, і магістральний тисячний колектор діаметром 1000 мм. Коли ми дійшли до точки, де треба було чистити далі, ми в комісії встановили, що в забудованій міській зоні приватного сектора почистити канал неможливо. Додає, що готові накрити канал трубою ще на 20 метрів від будинку. Проте це передбачає додаткові витрати, а грошей нема. Можливо, що, може бути, нам прийдеться додати немножко трубу, щоб не відкритим водотоком, а закритою трубою вивезти за межі міста, але це буде передбачати додаткові гроші. Сьогодні по обіді в Берегівській міськраді відбулось засідання технічної комісії. Через спротив місцевих жителів вирішили припинити облаштування каналу. Коштами міського бюджету відновлять пошкоджену рослинність, проте закопувати канаву поки не будуть і шукатимуть вирішення проблеми підтоплень іншим шляхом. Катерина Палахів, Іван Романець, Сіріус Ньюс.